Сьогодні у програмі «Факт». У Чернігові вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Зустрічайте управителів, які їхні обов'язки та як їх призначатимуть. Наслідки негоди, скільки населених пунктів залишаються без світла. Грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме в цей день 1986 року було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком атомної електростанції. Нині у нашій області проживає майже 72 тисячі осіб, постраждалих від цієї катастрофи. З них близько 8 тисяч – ліквідатори. У п'ятницю деякі з них отримали нагороди від керівництва міста та області. Це люди, які не тільки відвели катастрофу від України, але вони захистили всю Європу від дуже страшної катастрофи. Дякую всім, хто брав участь у ліквідації аварії. Тоді у перші дні катастрофи чернігівці різних професій, пожежники, лікарі, правоохоронці, військовослужбовці, будівельники – допомагали у спільній біді рятувати людей. Ніхто не думав про себе чи своє здоров'я. Всі згуртувалися і зарадили ще більшій біді, яка могла статись. Чернігівець Петро Коцюбра на момент аварії проживав у Прип'яті разом із сім'єю. Йому було 27. Він добре пам'ятає евакуацію цілого міста. Вона проходила доволі спокійно, адже точну інформацію про масштаби катастрофи населенню не розголошували. Після цього він 28 років працював водієм у зоні. В самому саркофагі ми не приймали участь, тому що це був, якби, ну, вивозили тільки ґрунт вокруг його. Під санпропускник я вигрузив дуже багато ґрунта, де синій санпропускник, який построєний для строїтельства саркофаг. Да, я там працював. От, і, ну, в принципі, немає такої точки, де в зоні, щоб я не працював. Нині як ліквідатори, так і інші постраждалі від аварії тримають між собою зв'язок через організацію «Союз Чорнобиль-Україна». Проводять з'їзди, беруть участь у різних заходах. Кажуть, тема Чорнобиля залишається доволі популярною серед молоді. Наша діяльність не замикається тільки на тому, щоб отримати там якусь матеріальну допомогу або ці пільги, які називають в народі чорнобильські і таке інше. Все-таки організація, по-перше, вона проводить патріотичну виховну роботу з нашим молодим поколінням. Ми проводимо фестивалі, ми проводимо спортивні турніри, ми проводимо шкільні конкурси. Ми створили обласний Чорнобильський культурний інформаційний центр, який проводить велику позашкільну роботу. Після проведення церемонії нагородження колишні ліквідатори вирушили на Алею Героїв, щоб покласти квіти до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. Не створили ОСББ, отримаєте призначеного управителя. Чинне законодавство України змінює правила гри на ринку надання комунальних послуг. Тож на сьогодні послуги з утримання будинків та прибудинкових споруд більше не існує. Є лише послуга «управитель будинку». Саме тому у 1499 будинках у Чернігові, яким наразі опікуються комунальні структури, будуть на конкурсних засадах призначені управителі, повідомив на засіданні виконкому головний комунальник Чернігова. Це звернення було від комунального підприємства «Новозаводське», комунального підприємства «Деснянське», комунального підприємства «ЖЕК-10» та комунального підприємства «ЖЕК-13» та «Майя Сілтумс». На цих територіях, в будинках, які не створені ОСББ та не визначились мешканці з управителем, всі будинки інші, пропонується на них провести конкурс. Що важливо, відтепер саме управителі вашого будинку визначатимуть, за що і скільки ви будете платити. Що входитиме до послуги з обслуговування житла та її вартість? Все це вони встановлюватимуть згідно з власним розрахунком. Міська рада лише погоджує кошторис. На конкурс йдуть підприємства вже з ціною послуги. Конкурсна комісія розглядає, затверджує, перевіряє якби обґрунтованість цих цін і після цього вноситься на виконавчий комітет затвердження результатів конкурсу.
Тож конкурсна комісія Чернігівської міської ради залишиться головним арбітром між мешканцями будинків та призначеними управителями. Позитив тут лише в одному – у конкуренції між компаніями. Ці підприємства працюють рік. Через рік, швидше всього, треба буде опять оголошувати конкурс. Вони розуміють, що в них договір на рік. Будинки, які наразі ніхто не обслуговує, на конкурс не виносяться. Решта, які працюють у рамках об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та відомчі, працюватимуть у рамках чинного законодавства, проінформував Ярослав Куц. Основна маса, тобто це Техкомсервіс, ОЖБК, Габріель, Альп і відомчі, значить, в них на 80% вони визначені управителем, тобто є протоколи зборів мешканців. Єдине там питання, що протоколами вони визначені управителями, а протоколом зборів в них не затверджена ціна послуги, але вони користуються тією ціною послуги, яка була затверджена виконкомом в червні місяці цього року. Згідно з рішенням виконкому, від 13 грудня конкурсна комісія, створена у Чернігівській міській раді, має розробити відповідну документацію для проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку у Чернігові та подати її на затвердження виконкому. Якщо під час проведення конкурсу співвласники у встановленому законом порядку оберуть управителя будинку чи створять ОСББ, рішення на такі будинки не буде розповсюджуватися. Не створили ОСББ – отримаєте призначеного управителя. Чинне законодавство України змінює правила гри на ринку надання комунальних послуг. Тож на сьогодні послуги з утримання будинків та прибудинкових споруд більше не існує. Є лише послуга «управитель будинку». Саме тому у 1499 будинках у Чернігові, яким наразі опікуються комунальні структури, будуть на конкурсних засадах призначені управителі, повідомив на засіданні виконкому головний комунальник Чернігова. Це звернення було від комунального підприємства «Новозаводське», комунального підприємства «Деснянське», комунального підприємства «ЖЕК-10» та комунального підприємства «ЖЕК-13» та «Майя Сілтумс». На цих територіях, в будинках, які не створені ОСББ та не визначились мешканці з управителем, всі будинки інші, пропонується на них провести конкурс. Що важливо, відтепер саме управителі вашого будинку визначатимуть, за що і скільки ви будете платити. Що входитиме до послуги з обслуговування житла та її вартість. Все це вони встановлюватимуть згідно з власним розрахунком. Міська рада лише погоджує кошторис. На конкурс йдуть підприємства вже з ціною послуги. Конкурсна комісія розглядає, затверджує, перевіряє якби обґрунтованість цих цін і після цього вноситься на виконавчий комітет затвердження результатів конкурсу. Тож конкурсна комісія Чернігівської міської ради залишиться головним арбітром між мешканцями будинків та призначеними управителями. Позитив тут лише в одному – у конкуренції між компаніями. Ці підприємства працюють рік. Через рік, швидше всього, треба буде опять оголошувати конкурс. Вони розуміють, що в них договір на рік. Будинки, які наразі ніхто не обслуговує, на конкурс не виносяться. Решта, які працюють у рамках об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та відомчі, працюватимуть у рамках чинного законодавства, проінформував Ярослав Куц. Основна маса, тобто це Техкомсервіс, ОЖБК, Габріель, Альп і відомчі, значить, в них на 80% вони визначені управителем, тобто є протоколи зборів мешканців. Єдине там питання, що протоколами вони визначені управителями, а протоколом зборів в них не затверджена ціна послуги, але вони користуються тією ціною послуги, яка була затверджена виконкомом в червні місяці цього року. Згідно з рішенням виконкому, від 13 грудня конкурсна комісія, створена у Чернігівській міській раді, має розробити відповідну документацію для проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку у Чернігові та подати її на затвердження виконкому. Якщо під час проведення конкурсу співвласники у встановленому законом порядку оберуть управителя будинку чи створять ОСББ, рішення на такі будинки не буде розповсюджуватися.
За оперативними даними Департаменту цивільного захисту населення облдержадміністрації, на ранок 14 грудня залишилися відключеними 15 ліній електропередач, знеструмленими 96 трансформаторних підстанцій. Наслідок цього без електропостачання залишилися мешканці 31 населеного пункту Чернігівщини, що знаходяться на території Ічнянського, Корюківського та Прилуцького районів. Ліквідовували наслідки негоди працівники ПАТ «Чернігівобленерго». За останню добу в Чернігові сталося три великі пожежі. Головною причиною є неправильне користування опалювальними приладами, наголошують рятувальники. Найбільше з них сталося на підприємстві «Аметист». Вогонь знищив 700 квадратних метрів даху виробничої будівлі. Жертв та постраждалих немає, але пожежним довелося добре попрацювати. За підвищеним номером виклику до місця події прибуло 10 відділень пожежно-рятувальних підрозділів міста. На той момент відбувалося горіння на даху виробничої будівлі. За допомогою двох автодрабин рятувальники піднялися на дах та о 21:18 пожежу було локалізовано, а о 1:49 остаточно ліквідовано. Щодоби в місті заступають на чергуванні 16 пожежних машин, 10 з яких працюють на дизельному паливі. Через його нестачу 14 грудня виконком Чернігівської міської ради прийняв рішення виділити з матеріального резерву міста 1000 літрів дизельного пального для спецтехніки першому державному пожежно-рятувальному загону для забезпечення безперебійної роботи пожежних. Дивіться далі у програмі. Скандальні призначення. Тривають обговорення кандидатур на посади в облдержадміністрації. Чекаємо на Святого Миколая у театрі. Що покаже на свято чернігівська молодіжка? Голова Чернігівської облдержадміністрації Олександр Месник у четвер зустрівся з членами штабу національного спротиву в області, представниками національно-патріотичних організацій. Як відомо, під час засідання Ради регіонального розвитку очільник області пообіцяв з ними зустрітися окремо. Привід – кадрові питання, якими занепокоєні активісти. Дайте я поставлю крапку. Я вже 10-й раз наголошую на цьому. На сьогодні, на даний момент, призначення ні Ткача, ні Соколова не передбачається. Це вас задовольняє? Колишні атовці, волонтери, представники громадських організацій, які прийшли на зустріч, занепокоєні призначенням екс-мера Чернігова Олександра Соколова та колишнього очільника обленерго Володимира Ткача, радниками губернатора, і можливим їх призначенням його заступниками. А також вони проти кандидатур на посаду очільника департаменту молоді та спорту. Хочемо, щоб враховувались і професійні якості, і людські якості людини, щоб ці людські якості не суперечили нормам моралі, тому що є багато людей проросійськи налаштованих. І того ж там якогось типу Захарченка чи Плотницького, там, яким би він професіонал не був, він зараз нам не підходить. І це не аргумент, що він там хороший менеджер чи видатний спортсмен. Зустріч не анонсували. Журналісти дізналися про неї з трансляції в соцмережах. За цим столом кілька разів лунали запитання про можливе призначення Соколова і Ткача заступниками голови облдержадміністрації. Професійність людей повинна оцінюватись їхніми вчинками, а головне – їхньою позицією до України, до самостійної України. Коли Соколов там розказує, що ну да, я люблю групу «Любе», ну да, я вітав, до побачення. У квиток у нього вже є. Такий же самий Ткач. Відключав світ. Ну, всячески препятствовали, да, угробив предприятие по большому счету. Учасники зустрічі хотіли почути, що ці кандидатури не будуть розглядатися. Натомість Олександр Месник не дав їм конкретної відповіді, лише підкреслив, що основний критерій при відборі кадрів для нього є професійна компетентність. А як мені сказати, завтра, післязавтра, ще раз кричать? Я взагалі не розглядаю. Ніколи не кажи ніколи, ви знаєте цю історію? Зараз не розглядається взагалі ці кандидатури. Сподіваємось, що від слів наразі вони не плануються,
Ну, і ми сподіваємося, що і не будуть плануватись такі призначення. Деякі учасники зустрічі наголошували, що готові до радикальніших дій у разі призначення вишезгаданих осіб на посади. Під час зустрічі також йшлося про співпрацю обласної адміністрації з громадськістю в кількох напрямках, зокрема патріотичному вихованні та розвитку регіону. Олександр Мисник та представники партії і громадськості домовилися продовжити діалог. Акція проти повернення до влади в області окремих посадовців набирає обертів у Чернігові. Обласна організація Соціалістичної партії України вирішила вивчити громадську думку і організувала збір підписів. Ганна Воричина опитує людей у наметі на Красній площі. Четвертий день збираємо підписи проти Соколова та Ткача. Не хочемо його допустити до посади заступників. Багато людей дуже проти. Кожен день збираємо більше сотні підписів. Люди дуже категорично настроєні проти Соколова. 14 грудня під час обласної конференції Соціалістичної партії України, на якій обговорювали план роботи, кадрові призначення та найближчі плани, її лідер Дмитро Зінін попросив учасників продемонструвати свою позицію щодо ініційованої однопартійцями акції проти повернення попередників. От нам жити в цьому місті, нам рішати, будуть ли ці кадри тут руководити чи не будуть. Там є і інші кадри, яких потрібно гнати. От по ним теж піднімемо вопрос. Ну не допустити Соколова і Ткача – принципіальна позиція. Учасники конференції підтримали акцію збору підписів проти призначень радниками та можливими заступниками губернатора колишніх посадовців. Голосували піднятими руками, після чого делегація вирушила на зустріч з губернатором. Але далі шлагбауму їм пройти не вдалося. Директор департаменту інформаційної діяльності Ігор Слєзко повідомив, що Олександра Мисника немає і він не може з ними наразі поспілкуватися. Люди встривожені, занепокоєні цією ситуацією з призначенням заступників голови ОДА. Люди прийдуть, намети тут поставлять, там гриль на дворі поставлять і все, знаєте, балаган, коли в області військовий стан. Балагану не треба. Не треба роздмухувати цю ситуацію. Зустрітися, домовитися, він відмовляється від цих двох. І все. В місті, в області спокій настає. Позиція голови стосовно зустрічатися, не зустрічатися, мені невідомо. Я з ними не спілкуюся. У нас є позиція, у нас є рішення, у нас є бажання зустрічатися і говорити, добуватися. Якщо він не бачить, що відбувається в місті, те, що збираються підписи, те, що громада проти, то їх недалекоглядність взагалі в політиці. А те, що вони намагаються протягнути Соколова і Ткача, це взагалі капітуляція їх кадрової політики взагалі. Уважаємо, понедельник, 11 часов. Все, спасибо. Офіційне звернення до чернігівського губернатора соціалісти залишили в обласній адміністрації. Академічний камерний хор імені Бортнянського на фестивалі «Співає Поділля Леонтовича», що пройшов у Вінниці, отримав всеукраїнську премію Миколи Леонтовича у номінації «Професійні хорові колективи». Премію було засновано минулого року до 140-річчя композитора, автора всесвітньо відомого Щедрика. Для нас це дуже приємно отримати цю премію імені Леонтовича, тому що, по-перше, я являюся головою товариства Леонтовича в Чернігівській області, і, по-друге, ми взагалі шануємо цього композитора, завжди в наших духовних концертах виконуємо його твори. Що значить? Це означає, що ми на вірному шляху. Ми працюємо в жанрі хорового театру, це дуже такий складний і тому непопулярний жанр. Навіть дитячий хор хлопчиків наш працює в жанрі хорового театру, і ось 26 грудня буде мюзикл, де всі ролі будуть виконувати лише наші хлопчики. Артисти хору готуються до участі у всеукраїнському хоровому конкурсі «Щедрик Фест», який пройде з 26 по 29 грудня у місті Покровськ Донецької області.
За результатами відбіркового етапу хор Бортнянського потрапив до шістки найкращих хорів України у номінації «Мішані хори». Ми ставимо собі за ціль просто показати нашу область, наш колектив як найкраще, тому що там будуть змагатися кращі колективи, будуть змагатися хори з Києва, Львова, Харкова, Рівного, ось і Чернігова. У трьох номінаціях виступить 16 хорових колективів. Головний приз «Щедрик-фесту» – світові гастролі переможця, присвячені 100-річчю заснування Української республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця. Заключний концерт туру відбудеться в Карнегі-холл. Чернігівські молодіжці готуються до зустрічі із Святим Миколаєм. В театрі панує зимова атмосфера. Надихнутися та відчути наближення казки можуть маленькі глядачі, які прийдуть із своїми батьками 14 грудня переглянути прем'єрний показ вистави «Дивний сон» напередодні свята. Сучасну п'єсу, яка мала попередню назву «Шалена бабуся і Святий Миколай», написала за півтора місяця завідуюча літературною частиною Алла Пушкіна. Допомагав в написанні тексту її син, старшокласник Герман. Він більш допомагав консультаціями з приводу новітніх технологій. Тобто тут у виставі є такі, ну скажімо, популярні ігри, як Counter-Strike, так, і Mortal Kombat. Тобто до цього я не знала навіть таких слів. А він мені розказував, яка музика повинна бути саме до цієї ігри, саме там до іншої ігри. Що це таке, як там треба, якщо бійка закінчується, тут треба рапід, або щось таке, ось такі нюанси, в яких він мені допомагав. Алла Пушкіна самостійно займалася постановкою, її режисерські задуми намагалися повністю втілити актори. Одну із головних ролей, а саме хлопчика Богданчика, зіграв її син Герман. За історією юнак застрягав у віртуальному світі, а тому погано навчався, та після зустрічі із Святим Миколаєм все змінилося. Мій племінник вже давно грає у виставах театру, дочка колись грала, він каже, а коли я буду там грати? І тут так співпало, що я кажу, ну, ця роль буде для тебе. Я з дитинства майже в театрі, тому що мама тут працює, мама тут завжди, я завжди з мамою, ось тому я бачу, як тут працюють, і тому я думаю, що мені не так важко. Тобто я вже пристосувався. Робота в театрі виявилася не такою легкою. Спочатку виникали моменти непорозумінь. Наприклад, забувалися тексти. Мама лає дуже сильно і ремнім по попі. Та насправді нічого дивного в цьому немає, бо Германові ще 15 років, і про акторську професію в майбутньому він не думає. Хлопця цікавить інше – відеозйомка. Тож він хоче бути телеоператором. І ніякі умовляння рідних не діють. Актор – це поклик душі, в цьому переконані професіонали. Олексій Биш каже, ніколи не пошкодував, що має таку роботу. До речі, тут артист вцілює образ милосердної людини, звісно ж, Святого Миколая. Я не знаю, відкуди воно береться в мені. От, але, мабуть, те добро, яке у мене вкладали мої батьки, наша земля українська, мої майстри, які вчили мене сценічній майстерності, акторській майстерності, це все воно склалося у купу і живе в образі Святого Миколая, який мені доводиться виконувати. І це велика-велика відповідальність. Олексій вже звик до цього персонажа, бо під час відкриття новорічної ялинки в центрі міста він з'являється в цьому образі. А тому і не дивно, що малеча прохає його виконати бажання. Прохають. Вони торкаються до мене, заплющують очі і всі свої бажання загадують. От. І, знаєте, дуже відповідально ще грати на сцені, тому що в наших виставах грали діти. Хай це і наші театральні діти, але все одно вони вірять. Нині свято в вашому домі, і я вас вітаю. Гаразд, здоров'я і доброї долі всім я вам бажаю. Колись в цій залі вже я був, дарунки
дітям роздавав, наказував вам чесно жити, від зла тікати і добро творити. От і настав прощатись час. Залишаю вже я вас. Вистава прийшла на одному диханні. Було і сумно, і смішно. Та головне, кожен зміг помріяти. Навіть дорослі, які дивилися передпрем'єрний показ, не залишилися байдужими. Всі повірили в казку.